Тернополю сказали затягнути пояси у зв'язку з економією газу. Домівки мешканців можуть залишитися без тепла і гарячої води. Міська влада звернулася до обласної з проханням поклопотати за Тернопіль перед державою. Тернопіль отримав розрахунки, скільки газу витрачати в опалювальний сезон. Міську владу показники відверто не тішать. Виходить, з 22 вересня в Тернополі потрібно повністю припинити подачу гарячої води. Починаючи з жовтня місяця, вода повинна подаватися в Тернополі лише два рази в день, терміном по 2 години. Коли ми сьогодні подаємо 5 разів, загальним терміном 35 годин. В листопаді-грудні гарячу воду потрібно відключити взагалі. Температура в приміщеннях має бути у жовтні, якщо буде теплий жовтень, плюс 18. В листопаді-грудні, відповідно, плюс 15 і плюс 14. Ми вимагаємо перегляду показників об'єму газу, які визначені для міста Тернополя на майбутній опалювальний період. Основною причиною таких низьких показників є неврахування економії газу Тернополем у попередні роки. Чимало для збереження палива в місті зробили, наприклад, минулого опалювального сезону. Вже тоді споживали приблизно на 30% менше газу. Цього року до них додали ще 30%. Встановлено індивідуальні теплові пункти всіх загальноосвітніх навчальних закладах, також підготовлено великий кредитний проект на заміщення споживання природного газу, але проблема залишається проблемою. Внаслідок скорочення споживання за минулі роки, розрахунок на цей рік становить дійсно в межах скорочення на 50-60% до реального споживання газу. Аби показники для Тернополя переглянули на рівні держави, міський голова звернувся до обласної влади, адже саме через неї веде переговори керівництво країни. Якщо це повинно включитися обласна рада, обласна адміністрація, які будуть не просто приймати завдання і робити розрахунки, пересилати їх на місця, а доводити якусь правильність цих розрахунків, тоді я сподіваюся, що шанс є. Тим більше, що говорячи з газовиками, реально газ для того, щоб забезпечити споживанням населення, буде достатньо. Крім того, тут небезпека не в теплокомуненерго, небезпека всіх, хто має індивідуальні котли, бо тому що йде мова про зменшення газу. Тобто газу не буде, щоб запалити котел, газу не буде, щоб запалити комфорку. Якщо газ вирісти таким чином, люди просто візьмуть, наберуть баняк води, поставлять до комфорку, будуть гріти, бо людям все рівно треба мити посуду, митися і так далі. Ніякої економії це не дасть. Вказівку економити газ отримали й інші міста України, каже Сергій Надал. Проте там показники можуть бути менш критичні, оскільки вони не зменшували використання палива у попередні роки.